Шановні пані та панове, доброго ранку. Вітаю світ від імені проєкту USAID «Справедливе правосуддя». Мене звати Девід Ван, я керівник проєкту. Я дуже радий знову бути у Львові. Наш проєкт працює в Україні з 2006 року і має дві мети. Перша – підвищення прозорості та підзвітності судової системи. Друга – здійснення судової реформи на засадах верховенства права. Особливу увагу ми приділяємо включенню гендерного компоненту в процес такого реформування. Питання реалізації рівних прав та можливості жінок і чоловіків включено з кар'єрним розвитком, освітою та доступом до правосуддя є надзвичайно важливим для кожної країни. Відомий дипломат, колишній генсек ООН, Кофі Анан сказав, гендерна рівність – це більше, ніж мета. Це передумова зменшення бідності, забезпечення сталого розвитку та належного врядування. Наш проєкт підтримав громадські організації «Жіночі перспективи» та Харківську організацію «Громадська перспектива» у здійсненні моніторингу судових рішень та аналізу судових рішень у справах щодо гендерної дискримінації. Хочу зазначити, що такий моніторинг проводиться в Україні вперше. Якщо говорити про результати моніторингу загалом, то аналіз судових рішень показав, що, по-перше, необхідно продовжувати роботи із суддями щодо застосування Конвенції ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, і також Європейської конвенції та практики Європейського суду з прав людини. По-друге, важливо ввести зміни у відповідне законодавство України та розробити механізми його виконання, в тому числі і судової сфери. І по-третє, необхідно підвищувати правову культуру жінок і чоловіків для того, щоб вони могли розпізнавати дискримінацію за ознакою стати при порушенні їхніх прав. Зараз наші партнери більш детально розкажуть про кількісні та якісні результати моніторингу, які ми також обговоримо сьогодні під час круглого столу та завтра під час тренінгу із суддями. Хочу запевнити вас, пані та панове, що проєкт USAID «Справедливе правосуддя» і надалі сприятиме забезпеченню принципу гендерної рівності та недискримінації при здійсненні правосуддя в Україні. Дякую за увагу. Проект забезпечення принципу гендерної рівності та недискримінації при здійсненні правосуддя в Україні наша організація, громадська організація «Центр жіночі перспективи» реалізує з вересня 2015 року. І одним з ключових компонентів цього проєкту є моніторинг судових рішень на предмет частоти справ, кількості справ, які стосуються дискримінації за ознакою статі, на предмет застосування судами антидискримінаційного законодавства, як українського, так і міжнародного, яке ратифіковано Україною. Стосовно гендерних стереотипів, котрі застосовують чи не застосовують суди при прийнятті рішень. І нами було проведено моніторинг більше ніж 1500 судових рішень з єдиного реєстру судових рішень у різних категоріях. Першу категорію, яку ми досліджували, це були рішення, які, у яких було використано чи було застосовано закон про забезпечення рівних прав, можливостей та чоловіків. Ми виходили з того, що оскільки цей закон вже діє 10, набрав чинності 1 січня 2006 року, тобто вже досить тривалий час, ми сподівалися виявити судову практику і проаналізувати особливості судової практики застосування цього закону, але
На жаль, ми виявили тільки 31 судове рішення, в якому був застосований цей закон. Це свідчить про те, що, ну, по-перше, це свідчить про те, що громадяни не звертаються до суду з позовами про дискримінацію на підставі цього закону. Ну і це також свідчить про те, що така маленька судова практика про те, що суди не застосовують цього закону в інших справах, котрі містять чи можуть містити ознаки дискримінаційних дій. І у справах, котрі ми аналізували стосовно застосування цього закону, також ми не виявили застосування норм Європейської конвенції, конвенції з ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок, що свідчить про те, що у таких справах також суди недостатньо застосовують ці норми, які є частиною українського законодавства. Також значною, такою великою групою справ, котрі ми досліджували, це були справи, котрі стосуються трудових відносин, це є справи про відмову у прийнятті на роботу, а також про звільнення з роботи. І, власне, також ми виявили дуже незначну практику про відмову прийняті на роботу. Позивачами у таких справах в основному були чоловіки, відповідачами в основному були органи влади, місцевого самоврядування, заклади освіти і охорони здоров'я. На жаль, в таких справах, навіть якщо були ознаки дискримінації, ну, можна припускати, що були ознаки дискримінації, суди не досліджують ці справи на обставини справи на предмет дискримінації. Якщо такі цікаві рішення в цій категорії, які ми виявили, це було рішення про відмову у прийнятті на роботу. Це було рішення Оболонського суду, де вагітній жінці після проходження випробовувального строку відмовили у прийнятті на роботу, оскільки працедавець дізнався, що вона вагітна. Ну, це з таким позовом звернулася ця жінка до суду. І що цікаво було в цьому рішенні, що суд по всьому тексту рішення називає цю працівницю позивачем, і причому в такому словосполученні, як вагітний позивач. Тобто, це, ми раді, що це тільки одне таке рішення, де не було застосовано фемінітивних форм до учасниці процесу жіночої статі. Ну, тобто, читати кілька сторінок рішення про вагітного позивача, ну, це насправді цікаво. І, власне, в цій справі, ця справа була цікава ще тим, що крім того, що була відмова у прийнятті на роботу цієї жінки, виявилося ще також, що не були належним чином, тобто були порушені інші трудові права, випробовувальний строк не був, тобто трудові відносини не були оформлені відповідно до чинного законодавства. Однак позитивним і також відповідно, цей працедавець звернувся був до суду теж з позовом про те, що що все законно, ніяких порушень не було, і позитивним є те, що суд правильно застосував норми законодавства. Ця особа була, ця жінка була поновлена на роботі, влаштована на роботу, і суд відмовив у позові працедавця про відшкодування моральної шкоди. Якщо говорити про трудові правовідносини, то
Цікавим є справи про про звільнення і про відмову у прийнятті на роботу була справа Маневицького районного суду Волинської області, де жінку було скорочено з посади і не запропоновано їй посаду сторожа на цьому підприємстві, на яку вона погоджувалась на цю роботу, на тій підставі, що робота сторожа передбачає роботу у нічний час, а також ця посада, ця специфіка цієї роботи передбачає обов'язок у випадку пожежі займатися гасінням цієї пожежі. І, власне, обґрунтуванням були норми такі, що забороняють роботу жінок у нічний час, а також забороняють залучення жінок до гасіння пожеж. Тобто це є дискримінаційні норми нормативних актів, які, власне, створюють перешкоди жінкам у доступі до праці і, відповідно, у реалізації свого права заробляти на життя цією працею, яку вони вільно обирають. І що було цікаво, що суд абсолютно дискримінаційно обґрунтовує рішення тим, що насправді це державне підприємство «Волиньторф», насправді умови колективного договору, які забороняють залучати жінок до роботи в нічний час, зокрема на роботу сторожа, не погіршують, а навпаки покращують становище працівників жінок. Тобто тут суд демонструє, власне, ці стереотипи, і, які ми маємо стосовно праці жінок і ролі жінок на ринку праці, і, власне, права жінки самій обирати роботу, якою вона хоче займатися, і суд застосовує ці дискримінаційні норми, які, безперечно, суперечать нормам міжнародного законодавства, які гарантоване, ратифіковано Україною, яке є частиною українського законодавства. Ще якщо говорити про власне особливості, також у трудових спорах застосування конвенції європейської норм європейської конвенції, конвенції з ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок, взагалі не було. А ще однією категорією справ, яку ми аналізували, були судові рішення, які стосуються сексуальних домагань, оскільки закон України про забезпечення рівних прав і можливостей з 2006 року діє, є норма про сексуальні домагання, є норми, які передбачають захист осіб від сексуальних домагань на робочому місці і обов'язки власне працедавця вживати заходів щодо недопущення цих сексуальних домагань. Зі всього масиву, цивільних справ, з близько 60 цивільних справ, котрі ми виявили, в яких зустрічалося словосполучення сексуальні домагання, було вибрано тільки 17 справ, які стосувалися сексуальних домагань прямо чи посередковано на робочому місці. І, власне, основною особливістю, великим сюрпризом для нас було те, що переважна більшість з 17 справ, 13 справ – це були позови чоловіків про відшкодування моральної шкоди та спростування недостовірної інформації про сексуальні домагання, які вони вчинили. Тобто, більше ніж половина, близько 60% справ – це є позови осіб, щодо яких були звинувачення у сексуальних домаганнях, і котрі звернулися до суду з позовами про те, щоб їхні права були захищені, оскільки таким розповсюдженням інформації про вчинені ними сексуальні домагання було порушено їхнє право на захист честі, гідності і ділової репутації. Тобто це 76%.
відсотків справ, взагалі, які стосувалися сексуальних домагань, у двох справах жінки подавали зустрічний позов. Тобто ці цифри свідчать про те, що в нас проблема сексуальних домагань залишається далі латентною. Жінки не звертаються з такими позовами до правоохоронних органів і до суду, зважаючи на те, що, по-перше, зважаючи на цей тиск, ну, якби стереотипів, які існують в суспільстві серед правоохоронних органів і серед юристів, в тому числі стосовно сексуальних домагань, стосовно того, що жінка провокує, вона сама винна і так далі, неадекватна поведінка, чи там неправильне вбрання, щось таке. І, по-друге, цікаво було нам читати ці рішення про позови чоловіків. Радує те, що у всіх справах суди вірно застосовували норми закону і не задовільняли позов у випадку, якщо жінка зверталася, якщо цей позивач заявляв, що от вона зверталася з заявою до міліції, до прокуратури, до суду, до керівництва підприємства, і цим якби нанесла йому шкоду, моральну шкоду і порушила його право на захист честі і гідності, суди вірно застосовували норми законодавства і відмовляють у позові на тій підставі, що кожна особа має право на звернення до компетентних органів за захистом своїх прав. І інформація, надана в таких заявах, не може вважатися розповсюдженням достовірної чи недостовірної інформації, оскільки особа звертається за захистом свого права і незалежно від того, які результати перевірки по цій заяві. Чи підтвердились факти, чи не підтвердилися, це не може бути підставою для відшкодування моральної шкоди. Однак, у випадках, коли особа, котра в цих справах, це були жінки, котрі були жертвами сексуальних домагань, котрі потерпали від сексуальних домагань зі сторони працедавця чи керівника на роботі, коли вони розповіли про це іншим працівникам, це вже... І якщо ж ці працівники були опитані в судовому засіданні як свідки, це вже кваліфікується судом як розповсюдження інформації третім особам. І тут уже в багатьох справах суд зобов'язує відповідачку спростувати інформацію і сплатити певну суму моральної шкоди. Хоча були також і позитивні рішення, де суд відмовляв і в цій вимозі, обґрунтовуючи тим, що інформація була загальною, не містила якихось конкретних посилань на конкретні факти, чи мала ознаки оціночних суджень, тому на цій підставі відмовляв позов. Тобто тут ситуація, тобто стосовно позовів про відшкодування моральної шкоди, власне, 41% рішень було частково задоволено позов позивача про відшкодування моральної шкоди на тій підставі, що, як формулює суд, відповідач по справі розповсюджувала інформацію також третім особам, зокрема, особі, яка була допитана по справі як свідок. Також апеляційний суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги жінки, котру було зобов'язано, власне, спростувати інформацію і сплатити моральну шкоду на тій підставі, що відповідач не навела доказів, які свідчать про негативну поведінку позивача. Тут я хочу звернути увагу на те, це було рішення за 2009 рік, однак в даний час, з 2012 року, я вважаю, внесені дуже прогресивні зміни до цивільно-процесуального законодавства, де у справах про дискримінацію обов'язок доказання покладається на відповідача. Тобто, якщо особа вважає, що проти неї було вчинені дискримінаційні дії, вона має повідомити суду, які саме дії були вчинені і чому вони, на її думку, мають ознаки дискримінації, і вже обов'язок до відповідача доказувати, що цих дискримінаційних дій не було. Тобто, ми сподіваємося, що буде розвиватися все-таки позитивна судова практика, коли жінки будуть звертатися з позовом, з позовами до суду, і, власне, тоді вже обов'язок доказання буде на відповідачі. Як правильно
сказав пан Девід, проблемою залишається рівень правової культури, правової свідомості і рівень можливості ідентифікації потерпілими фактів дискримінації. Тому що ми працюємо вже більше, ніж 15 років, і, власне, в переважній більшості випадків ці дії, такі дії, якщо йдеться про трудові відносини, не ідентифікуються самими потерпілими як дискримінація, як порушення прав і, відповідно, звернень до компетентних органів і до суду немає. Також у цих всіх справах, в жодній справі не було посилання ні сторін, ні суду, ні на закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, хоча цей закон чітко регулює питання сексуального домагання, ні на норми Європейської конвенції чи конвенції з ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок. Також ми аналізували певні категорії кримінальних справ на предмет доступу жінок до правосуддя. І, наприклад, ми досліджували таку категорію справ, як справи про зґвалтування. І, власне, особливостями цих справ було те, що 98% потерпілих – це були жінки, тобто це якби прогнозований, ну, прогнозований результат. 40% потерпілих були знайомі з особами, котрі їх зґвалтували. 24% жінок не знали, тобто чітко встановлено, що це були, з рішення суду вбачається, що це були незнайомі особи, а у 36% справ з рішення суду не вдалося встановити, чи це були знайомі особи, чи це були незнайомі особи. І це, власне, також один момент, на котрий ми звертаємо увагу і котрий ми будемо включати до наших рекомендацій до судів стосовно того, що у справах, які пов'язані з дискримінацією, там якось більшість, ніж у справах, які пов'язані з насильством щодо жінок, які можуть містити ознаки, особливо, якщо це стосується гендерно зумовленого насильства, таке як зґвалтування, таке як насильство сім'ї, в суди в багатьох випадках не звертають увагу на те, на стосунки потерпілої і обвинуваченого, а в таких справах це, власне, є дуже принциповим, зважаючи на те, на особливості і специфіку гендерно зумовленого насильства. І основними висновками з справ, з аналізу рішень по справах про зґвалтування, це те, що, як ми бачаємо з рішень, потерпілі часто повідомляють про те, що вони боялися заявляти, не хотіли, соромилися заявляти про зґвалтування, якщо пояснення відбирав чоловік, працівник міліції, ще на той час чоловік, їм було соромно, вони не могли про це говорити і боялися про це говорити. Крім того, дуже низький рівень відшкодування моральної шкоди у таких справах, тобто тільки в 19% випадків були заявлені цивільні позови і було відшкодування. І ще одною особливостю, яку ми виявили при аналізі цих справ, що було певна частина справ, котра стосувалася, власне, вже не зґвалтування, а вбивства, тобто це справи по статті 115 Кримінального кодексу, у яких жертва зґвалтування вбила свого гвалтівника. І, власне, тут, на жаль, ситуація така, що це вбивство кваліфікується судами як умисне вбивство, а не кваліфікується як вбивство в стані сильного душевного хвилювання в зв'язку з тим, що потерпілий від вбивства, власне, вчиняв насильницькі дії стосовно жертви. І це також, ну, є важливий аспект, який потребує дальшого дослідження, тому що така сама ситуація була виявлена
Також у справах, коли ми досліджували кримінальні справи по сексуальних домаганнях, також ми виходили знову ж таки на справи про умисне вбивство по статті 115, де жертва, котра протягом тривалого часу потерпала від насильства в сім'ї і від сексуального насильства, в тому числі через певний час вбивала свого гвалтівника. І тут, власне, важливо є підняти питання позитивних зобов'язань держави стосовно захисту жінок від насильства. Тому що, не дивлячись на те, що ця жінка протягом тривалого часу потерпала від насильства, зверталася до правоохоронних органів, вживалися якісь заходи в переважній більшості випадків, тобто притягнення і до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень, і до адміністративної відповідальності за вчинення насильства в сім'ї. Однак жодної ефективності ці заходи не давали. Таким чином держава не виконала своїх зобов'язань по ефективному розслідуванню, по захисту прав потерпілих від такого насильства. І це все для цієї жертви закінчилось тим, що вона вбила свого кривдника. І, власне, ця вся історія попереднього насильства в багатьох випадках взагалі не береться судами до уваги, що безперечно є порушенням прав жінок на справедливий судовий розгляд у цих кримінальних справах і дискримінацію. Також ще однією великою категорією справ, яку ми досліджували, це є рішення, в основному вироки по статті 125, це нанесення легких тілесних ушкоджень. І тут ми проаналізували ми прийняли 346 вироків, це за один рік по Львівській області. Тобто це є абсолютно масовий злочин і масові справи, тобто обмеження ми ставили тільки по Львівській області за 14 рік, тому що дійсно дуже велика кількість справ. І основний момент полягає в тому, що 62% потерпілих в таких справах – це жінки, 38% – це чоловіки. І якщо говорити про стосунки потерпілих жінок і потерпілих чоловіків від цього злочину, то в переважній більшості випадків потерпілі жінки, тобто кривдник у справах, де потерпілими були жінки, обвинувачений, це був член сім'ї чи родини потерпілої. У випадку потерпілих чоловіків тільки 9% це були члени сім'ї. Тобто, дивлячись на те, що наш кримінальний закон є гендерно-нейтральним, і це ніби гендерно-нейтральна стаття, котра захищає всіх осіб від нанесення умисних тілесних ушкоджень, аналіз справ показує, що в переважній більшості випадків ці справи стосуються насильства в сім'ї і саме щодо жінок. І безперечно, це має бути враховано судами, специфіка насильства в сім'ї. І ще один важливий момент, на котрий ми хочемо звернути увагу, що в переважній більшості випадків такі злочини щодо чоловіків вчиняються в громадських місцях, тобто це не знайома особа, громадське місце, тобто це там заклади громадського харчування, парки і так далі, якісь дискотеки, нічні клуби. Стосовно жінок, близько 70% це вчиняється у житловому приміщенні. І при чому ще який основний момент ми виявили, не дивлячись на те, що більшість злочинів вчиняються в житлі, з рішення суду дуже тяжко, в дуже рідких випадках можна вияснити, чи є це житло. Тобто, чи це житло потерпілої, чи це житло власне цього винуваченого. Однак, в певній частині рішень це можна виявити, і якщо говорити про те, про рішення, з яких було видно, хто є власником житла, в котрому був вчинений злочин, то у 89% це були жінки. Тобто, тілесні ушкодження жінці були нанесені у її ж
житлі. І це також, на нашу думку, має вважати, братися до уваги судом при визначенні покарання, при встановленні розміру моральної шкоди. Тому що це, ну, я вважаю, що є певна різниця і в моральних стражданнях, і в пережитому стресі, і в наслідках, якщо ну, там, чоловіка побив незнайомий чоловік десь в громадському місці, це є одна ситуація, і абсолютно інша ситуація, коли жінку у її ж житлі побив член чи колишній член її сім'ї. І, власне, з 10 справ, у яких ці тілесні ушкодження були нанесені жінці в її житлі, власне, обвинуваченим був чоловік чи колишній чоловік потерпілої. І в 8 з 10 справ це покарання, це був штраф 510 гривень. Ну, тобто, я вважаю, що це не є адекватне покарання за такі дії. Тобто, від 510 до 850 гривень. І тільки у двох справах було враховано історію попереднього насильства, притягнення до відповідальності і призначено покарання у вигляді 200 годин громадських робіт. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу по цих справах, це те, що близько 20% цих справ – це були укладені угоди про примирення на стадії досудового розслідування між потерпілою і обвинувачуваним. І переважно більшості випадків ці угоди взагалі не мають жодного стосунку до відшкодування шкоди чи якимось чином захисту прав потерпілої особи. Просто якби сторони домовляються про те, що ну, яке покарання має бути призначене і все. Однак є прогресивна, ну я вважаю, що це позитивна практика Миколаївського районного суду Львівської області, де в таких угодах передбачено, по-перше, що підозрюваний зобов'язується сплатити певну суму моральної шкоди і в якому порядку, ну, там може бути розтермінування. А також про інші умови, наприклад, в одному з вироків затверджено угоди, в якій підозрюваний зобов'язується попередньо заздалегідь повідомляти потерпілу про те, що він має намір відвідати свою спільну малолітню дитину, яка проживає з потерпілою за місцем проживання потерпілої, оскільки такі злочини часто вчиняються членами сім'ї під приводом там відвідування дітей. І ще один нюанс стосовно відшкодування моральної і матеріальної шкоди. Чоловіки, тобто позови, по-перше, дуже низький рівень. Це, знову ж таки, що ми говоримо про низький рівень правової культури. І, ну, тобто, результатом такої кримінальної справи є певне покарання для цього обвинуваченого. Відшкодування моральної шкоди дуже рідко, це десь менше, ніж 20%. І, власне, тут хочу звернути увагу на те, що, не дивлячись на те, що потерпілих чоловіків є в півтора рази менше по таких справах, а потерпілі чоловіків півтора на 50% більше є звернень з позовами про відшкодування моральної шкоди. І, власне, з цих позовів і моральної, і матеріальної шкоди, і, власне, майже всі ці позови містять вимогу про відшкодування витрат на правову допомогу. Тобто, а позови жінок, по-перше, їх менше набагато, і жодний з позовів жінок не містив вимоги про відшкодування витрат на правову допомогу. Це говорить про те, що жінки набагато рідше звертаються за правовою допомогою, ну, можна припускати через те, що не мають такої можливості, оскільки потрібно сплатити кошти за цю правову допомогу. І, відповідно, тому, зважаючи на рівень правової культури, правової грамотності, кількість позовів про відшкодування моральної шкоди від жінок є значно менша. І, власне, це також свідчить про перешкоди у доступі жінок до правосуддя у захисті своїх прав. І ще одна категорія, котра дуже незначна, дуже мало справ, це є побої та мордування, стаття 126 Кримінального кодексу. Також у 84 випадків обвинуваченими були особи, члени сім'ї чи колишні члени сім'ї потерпілої жінки. Тобто, і ще один нюанс, на котрий ми хочемо звернути увагу, будемо
це відображується в своїх рекомендаціях в кримінальних справах, котрі про нанесення тілесних ушкоджень чи про побої та мордування, котрі переважній більшості випадків стосуються насильства в сім'ї. На жаль, у судових рішеннях дуже рідко відображено, чи були діти свідками насильства, чи вчинялося насильство щодо дітей, оскільки я вважаю, що це є недоліком власне судових рішень, тому що зважаючи на кількість справ, де з яких можна припускати, що в цій сім'ї є малолітні діти, і очевидно, якщо там вік дітей малий, то вони мали бути присутні при цьому. Суд жодним чином це не досліджує цих обставин і не враховує це ні при призначенні покарання, ні при відшкодуванні. Тільки в одній справі при прийнятті рішення по позову про відшкодування моральної шкоди судом було враховано те, що потерпілою є малолітня дитина, там реально була дитина десь річного, рік чи півтора, дуже, дуже маленька дитина, і що, власне, після нанесення цих тілесних ушкоджень, і дитина була присутня при цьому, позивачка мусила вживати значних зусиль по відновленню свого здоров'я і здоров'я дитини, котра, очевидно, пережила значний психоемоційний стрес. І тут я хочу звернути увагу на те, що Україна підписала, але не ратифікувала досі Стамбульську конвенцію, котра стосується захисту жінок від насильства і домашнього насильства, по якій чітко є чітка норма про те, що діти-свідки – це є діти-жертви. Тобто, якщо дитина є свідком насильства стосовно її матері, ця дитина є жертвою психологічного насильства. І, безперечно, це також ми маємо враховувати у своїй судовій практиці і якимось чином змінювати. Дякую. Доброго дня. Я дуже прошу вибачення за затримання, оскільки ми теж працюємо, і в нас заходи так само почалися ще з 9 ранку. Звати мене Польна Оксана Орестівна. Я представляю Національну школу суддів України, зокрема, директор Львівського регіонального відділення Національної школи. Я би хотіла декілька слів розказати про нашу організацію, оскільки я бачу, тут немає представників судової системи, які могли б мене підтримати. Тут лише ви. І хочу вам сказати, що завданням Національної школи суддів України є підвищення кваліфікації суддів та забезпечення судової системи кваліфікованими кадрами. Національна школа суддів України, вона має як структурний підрозділ регіональні відділення. От якраз Львів представляю я. Ми навчаємо суддів, проводимо їхнє періодичне навчання, підготовку 5 областей – Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Волинська і Рівненська. І, зокрема, як вже зазначала пані Галина, вони проводили дослідження лише у Львівській області, хоча ми можемо, у нас є потенціал проводити такі дослідження абсолютно по всьому західному регіону. В нас ще є Чернівецьке регіональне відділення, яке охоплює Тернопіль, Чернівці та Хмельницькі області. Тобто це всю західну Україну ми зможемо так само провести такі дослідження. Що стосується питань гендеру, то я хочу зазначити, що цю тематику в Національній школі викладаємо ми з 2012 року. Національна школа при своїй підготовці керується типовими навчальними планами, які затверджені вченою радою і Вищою кваліфікаційною комісією, і в тих типових планах є питання, які стосуються гендеру. Також Національна школа суддів зараз працює зовсім за іншим форматом. Ми проводимо навчання у формі тренінгів. І ці тренінги, вони включають в себе різні процесуальні моменти та предмети матеріального права. Зокрема, ми маємо тренінги по суддівській етиці, по доказах і доказуваннях, по призначенню покарання. Тобто, ці вони вузько спеціалізовані тренінги, які ще охоплюють не лише подання лекційного матеріалу, а також і набуття суддями певних навичок. Національна школа суддів зараз працює над
таким курсом, який називається «Забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків у трудових правовідносинах та відносинах у сфері зайнятості». Цей тренінг, він вже є розроблений, і він вже відбулася апробація у Києві у грудні місяці. Це були судді адміністративних судів. Тобто ми зараз над ним працюємо, він вдосконалюється і буде впроваджений він у всіх регіональних відділеннях. Також питання гендерного аспекту намагаємося ми включити в абсолютно всі наші типові плани і типові програми, які стосуються безпосередніх цих тренінгів. Якраз дослідження, яке було проведено Західноукраїнським центром жіночої перспективи, воно може бути нам в нагоді, оскільки я те, що встигла почути, там досконалий аналіз був проведений, і, зокрема, по Львівській області, тобто це, як мені, як директору Львівського регіонального відділення, буде ця інформація надзвичайно цікавою. І хотіла би декілька слів сказати, дякуючи проєкту USAID, пану Девіду Воно, ми маємо можливість проводити формати такої вузької спеціалізації і проводити такі семінари. І, зокрема, Західноукраїнським центром жіночої перспективи ми працюємо з 2006 року. Тобто ми вже дуже давно користуємося знаннями цього центру, їхніми дослідженнями, працюють, в нас викладають постійно два психологи їхнього центру, це є Біляєва Світлана Яківна та Кальбус Олена Владиславівна. Ми з ними завжди співпрацюємо, і плюс Галина Федькович, вона допомагає нам в розробці певних питань, які, зокрема, стосуються гендерної тематики. І вже 4 березня, був проведений перший семінар для суддів, зокрема, 5 областей я запросила, але ви знаєте, я побачила таку тенденцію, що якщо врахувати початки 2000-х років, то дуже скептично ставилися судді до питання гендерну, гендерна рівність, більше ставилася ставку на насильство в сім'ї, можливо, тому що це ми бачимо, а проблема гендеру, рівних прав, можливості жінок і чоловіків, вона, її треба відчути, цю проблематику. І коли я давала запити на Західний регіон, я була вражена, оскільки надзвичайно велика кількість людей, велика кількість суддів заявили себе, що хочуть бути учасниками цього заходу. І я попросила Галину Федькович, якщо буде така можливість, щоб організувати додатковий такий семінар. І дякуючи, знову ж таки, проєкту USAID, завтра, 11 березня, в нас буде додатковий семінар. І ми запросили якраз тих суддів, які не змогли приїхати до нас 4 березня. Тобто я бачу, що зацікавила суддів ця проблема. Вони бачать, що не все чітко визначено в законі, що є питання, які потрібно врегулювати, і національна школа, і структурні підрозділи національної школи, ми залюбки, ми готові співпрацювати, ми готові, скажімо, імплементувати дослідження і розповсюджувати їх серед наших суддів, тому що проблема є надзвичайно серйозною, і її треба бачити, про неї треба говорити, не треба боятися, суддям це цікаво, тобто я це пропагую як, можливо, не прикладний тренінг, не прикладний семінар, а я це їм пропагую як комунікативний такий момент, щоб для загального розвитку, тому що, маючи досвід попередніх років, боялася я, чи наберем групу ми, чи не наберем, але ми провели такий перший досвід наш, і він нам вдався. Тобто дякую вам за організацію, і ми сподіваємося, що ми будемо співпрацювати, тому що є з чим працювати. Дякую. Питання? Чи це? Пані Галина, питання про внутрішньо переміщених осіб. Чи через позови, серед позовів, які ви аналізували, чи були позови або щодо домашнього насильства, або відмови на роботу від осіб, які внутріпереміщеними, там чоловіків або жінок? Дякую. І, власне, серед проаналізованих справ не було жодної справи такої. Я думаю, що це пов'язано з тим, що там, де ми робили обмеження по
Ми брали 14-й рік, де ми робили обмеження по часу, але такі справи, які по трудових, які ми досліджували стосовно застосування закону і дискримінації, то ми обмеження по часу не робили, однак таких позовів ми не, ну, не було в нас в аналізі, не попадалося. Я думаю, що це, в принципі, можливо, ну, практика судова буде ще розвиватися. Ну, бо це тільки, скільки ми маємо, там, більше ніж 2 роки трохи, то не дуже велике. Тобто таких позовів не було. Ну, власне, як прокоментували, що не звертаються, бо за дорого, це ще один аспект, з котрим ми, на котрий ми також звертаємо увагу, власне, в проблемі доступу жінок до правосуддя. Це є сплата судового збору, котрий зараз, ну, з вересня 2015 року значно збільшився. І, наприклад, от на тренінгах з суддями ми обговорюємо таке питання у справах, з яким ми стикнулися, з яким стикнулися наші клієнтки, у ситуаціях, коли протягом тривалого часу не виплачуються аліменти. Жінка сама, ну, тобто, несе всі обов'язки по утриманню дітей. Заборгованість по аліментах може бути, ну, в розмірі 20-30 тисяч гривень. Законом передбачена відповідальність. Вона має можливість звернутися до суду з позовом про стягнення пені за несплату цих аліментів. Але за цей позов необхідно сплатити судовий збір у розмірі 1% від суми позову. І, ну, тут виникає питання, власне, непрямої дискримінації жінок у доступі до правосуддя. Чому? Ці всі норми є нейтральні, ніхто не каже жінкам, що це тільки жінки мають платити позов. Але оскільки, як підтверджують самі судді на недавньому семінарі, 95-98% позивачів за справами про стягнення аліментів – це жінки. Тобто позови про стягнення пені, безперечно, стосуються також жінок, і відповідно ми вважаємо, що це є, ну, в цій ситуації це є дискримінаційно щодо жінок, хоча законом передбачено можливості там відстрочення сплати судового збору. Ми користуємося цим механізмом. Однак зараз, наприклад, у нас є клієнтка, в котрої і у випадку, якщо жінка подає документи, де її доходи, ну, в розрахунку на кожну, ну, тобто на всіх дітей і на неї менше, ніж прожитковий мінімум, суди без проблем нам задовільняються. Тобто вона відкладається, сплата судового збору до вирішення, до винесення рішення по справі, покладається сплата на відповідача. Але, наприклад, у нас зараз є клієнтка в одному з районів Львівської області, де вона працює вчителем. І з врахуванням там були якісь премії, відпускні, ще щось. Ну, тобто за літній період там збиралась трошки більша сума, ніж вона звикло заробляє. І це там на кілька гривень більше, ніж прожитковий мінімум на особу. Тобто в неї 2 дітей і вона. І суд відмовив, суд залишив позовну заяву без розгляду з тим, що не відповідає вимогам і необхідно сплатити судовий збір. Тобто ми вважаємо, що це є, в принципі, дискримінаційним, і що мало би бути по справах таких, так само, як по справах про сплату аліментів, позивач, переважно більшості це позивачки, жінки, мали би бути звільнені від сплати судового збору, тому що це є, безперечно, дуже важливий аспект у доступі до правосуддя. Це саме стосується майнових спорів, коли у випадку насильства в сім'ї потрібно вирішувати якісь майнові питання, житлові питання, поділу майна, безперечно, питання судового збору зараз стоїть дуже, ну, дуже, дуже серйозно і актуально для наших клієнток, особливо, якщо це йдеться про ситуацію, там, насильства в сім'ї, і жінка сама утримує дітей, і ще потерпає від насильства, тобто в багатьох справах, майнових спорах, сплатити судовий збір дійсно є проблематично. Я вивчаю українську мову, але зараз хочу говорити англійську мову, вибачте.
I have, for the past 15 years I've been working as a lawyer, I've come across issues related to gender discrimination on three continents in more than 15 countries. Я вже останні 15 років, тобто я є юрист, і вже 15 років я працюю на різних континентах, в різних країнах, і стикаюся з такими самими проблемами. As we discussed today, gender discrimination has an impact on access to justice. І от як сьогодні вже піднімалося це питання, що гендерна дискримінація пов'язана з питанням доступу до правосуддя. But from my experience, I would also say that gender discrimination has an impact on the economy and economic development. А з мого досвіду можу сказати, що гендерна дискримінація має також вплив на економічний розвиток країни. Women make less than men for the same positions around the world. Скрізь по світу жінки отримують неоднакову зарплату з чоловіками, перебуваючи на одній і тій самій посаді з ними. Women pay more for the same items than men do. І жінки змушені платити більше за одне і те саме, більше, ніж чоловіки. Access promotion is limited to women. We have what is called the glass ceiling in many leadership positions around the world. І на дуже велику кількість високих посад доступ до заняття цих посад для жінок обмежений. Ми називаємо це скляна стеля. And the World Bank recently released a report on the economic costs of domestic violence to society. І нещодавно Світовий банк видав свій оприлюднив свій звіт щодо впливу домашнього насильства на економіку і на суспільство країни. Domestic violence is clearly a crime, but it does have an impact on healthcare costs and lost time at work. Ясно, що домашнє насильство – це злочин, але він також має вплив на вартість відновлення здоров'я і на вартість взагалі домашніх витрат. But what, as we discussed today, the important thing is acknowledging that there's a problem and that people have rights. Both men and women. Але як от ми сьогодні зазначили, що тут дуже важливо, щоб люди могли розрізнити, тобто побачити і відчути, що це є саме дискримінація на гендерній основі. So we look forward to continue our cooperation with our partners to conduct more training and public awareness. І от ми очікуємо на подальшу співпрацю з нашими партнерами, на проведення спільних заходів, спільних тренінгів. But this research and recommendations are critically important not only for Ukraine but for countries around the world. Але от результати вашого дослідження важливі не тільки для самої України, але й для країн інших країн світу. Дякую за увагу.